Катам бігає. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Є сім. Вісім. Так, з малих є четверо. Погребіш. Боже, яке це все худе нещасне. Йоу, це страшно. Який ви нещасні. Маленько, не бійся, боже. Доброго вечора, ми з України. Паска така. Доброго вечора, ми з України. Так, і йдемо на бір. Пішли. Йдем? Виходим. Віддай мені шнурочок. Віддай мені шнурочок. Віддай. Лаки, лаки. Та йдемо, йдемо, але чекай на тебе, Діна. Машиночок, чекай. Дай, віддай мені. Лаки. Тож йдемо на вихід, йдемо.